Ми досі живемо серед стереотипів, що знаходитись у хронічному стресі – це нормально. Дід терпів і нам велів, що депресії не існує, що є якісь хороші і погані емоції, що чоловіки не плачуть, слабким бути соромно. А звертатися до психіатра – це те саме, що бути божевільним, ніби це погано. Ми начебто слідкуємо за своїм тілом і навіть носимо його до лікарів, але і це буває страшно, інколи ми уникаємо цих походів. А коли в нас з'являються душевні проблеми та складні переживання, ми схильні не ділитися цим, аби не навантажувати. Проживаємо це наодинці та не звертаємося за допомогою. Тільки нещодавно ми почали відверто говорити про це в інтернеті. Розповідати про те, як справляємося зі складними ситуаціями, переживаємо розставання, горюємо за близькими або як отримуємо лікування та допомогу. І це дуже допомагає всім відчувати себе трошки нормальніше та легше. Що взагалі можна назвати ментальним здоров'ям? Фрейд говорив, що це вміння любити і працювати. Ніби легко. А Франкл говорив, що це прямування до сенсу. Трошки складніше. Роджерс називав це аутентичністю та повнотою життя. А ще ментальне здоров'я – це здатність проявляти себе по-різному. Творити, йти до близькості з людьми та довіряти їм. Вміти залишатися з собою наодинці та досліджувати свою особистість. Розуміти та приймати будь-які свої емоції. І не те, щоб ми могли завжди у всіх ситуаціях зберігати психічне здоров'я. Все дуже сильно залежить від обставин, у яких ми опиняємось. І є такі, що сильно ранять нас, вибивають з рівноваги, і тоді настає час особливо про себе подбати і навіть звернутися до лікаря. Сильні та життєрадісні люди часом також почувають себе жахливо і можуть потребувати підтримки чи лікування. Відновлення може передбачати ліки, особисту чи групову терапію і багато інших методів підтримки та їх комбінації. Турбуватися про своє ментальне здоров'я так само важливо та нормально, як і про фізичне.